Спочатку, коли будинок був построєний, збудований, були поставлені 15 котлів, такі, як зараз тут стоять 5. Це українського виробництва «Провітер». З роками вони вже втратили свою працездатність і була потреба замінити їх на щось нове. З допомогою фонду енергоефективності ми зробили проєкт, вони нам дуже допомогли замінити котельню на нове обладнання, дуже сучасне. І крім того, була дуже багато ще модернізовано труб теплоізоляції, навіть керування, дистанційне керування котельною. Ми запустили програму в вересні 2019 року. До речі, через декілька днів виповнився 5 років цієї програми. Перша заявка до фонду енергоефективності прийшла саме з міста Одеса. Це також була модернізація котельні дахової, Горова 5 називається. Називалася ця ОСББ. І вона досить швидко за рік впровадила цей проєкт, отримала компенсації і приблизно ж такі показники по економії. Вартість цього проєкту, там де ми знаходимося, тобто це заміна котлів, ви бачите, 10 котлів замінено, це гідравлічне балансування, теплоізоляція трубопроводів. Це все коштувало 2,9 мільйона гривень, з яких фонд компенсував 60%, тобто 1,7 мільйона гривень. Загалом розрахункова економія становила 390 тисяч гривень на рік, це по тих ще цифрах, так, по тих тарифах. Але, як ми чули, що фактична економія, не розрахункова, вона складає приблизно 30%. В принципі, так, в нас такі показники мають всі проекти, які мають модернізацію інженерних систем. Приблизно від 25 до 30% економії. В нас наразі є два пакети згідно цієї програми. Це спрощений пакет А, це модернізація інженерних систем будинку. Поки що сюди не включені котельні дахові, але це модернізація або заміна індивідуального теплового пункту. Можливо, це обов'язковий захід. Це гідравлічне балансування системи опалення, це теплоізоляція трубопроводів, ну і, звичайно, лічильник, який буде рахувати економію енергії. Це такі от основні заходи по модернізації інженерних систем, які дають значну економію вже енергоресурсів, як ми чули фактично. І є ще пакет Б спрощений, коли в нас є або от така модернізована дахова котельня, або ІТП модернізований, або навіть індивідуальне опалення в квартирах, то тоді можна подавати заявку на пакет Б і отримувати вже 70% компенсації від фонду і утеплювати фасад, дах і міняти вікна двері в місцях загального користування.